Доброго мирного дня вам. Анонсували епічно. Може бути тільки нова епічна. Питання. Якого такого дива підряд дві епічні? В неділю була нова епічна, зараз нова епічна. Fumo sulla pelle, resta qui con me. Сянь, в мене там жетони, Fumo sulla pelle, дерево color miele, неповне. della notte mi fa sentire bene. La città scompare dietro gli occhi tuoi. Io non dico niente, ma resto dove vuoi. Respira piano, І квест, vicino a me. і нова епічна. Questa notte calda, 3 події знову. profuma di te. Fumo sulla pelle. Минула була 3 в одному, зараз 3 в одному. 3 окремі події. Dentro questo giro fumo sulla pelle. 1000 нових приманок впало, Lasciare як завжди. la notte chiama, fammi scivolare. Французький квест. Ліцензія. Le luci tremano sul cuoio chiaro. Io sorrido appena, ma sento tutto piano. Non serve sapere dove finirà. Взаємно дякую. Dolce già mi basta. Гра абсолютно не цікава. Lascia fare. Також підтримую дану позицію. Stanza calda ci vuole portare. Fumo sulla pelle. Абсолютно не цікава. Але вона і була не цікава. Вже і рік тому, Dentro questo мабуть, і 2 роки тому. fumo sulla pelle. Це нові гравці, Non mi lascia які починають грати. la notte. Можливо, мають якесь таке велике захоплення від цієї гри. Насправді гра це повне гівно, від якого захоплення ніякого не може бути. От можна було сьогодні зробити якусь надцікаву подію. Не нову. Просто цікаву подію. Як в нас старі події були цікаві. 2, 3, 4 ще років тому. Ні, нам поставили Divino, знову нову. la notte su di me. Робили б вже нову кожного дня. Власники гри, чому ви не робите нову кожного дня? Зробіть топ. Ho gli occhi di vino, Просто топ. Кожного дня нову ставте. di seta leggera. Tu resti in silenzio, ma sai dove andare. Io non chiedo niente, mi lascio guardare. Vieni più piano.
7500. А який це рекорд такий? Минулий рекорд 7К, а зараз 7400. Сонар зрізав. Дуже швидко знайшлася нова. Дуже швидко. Суперник подивився на мої досягнення і перебив. На цю чому не перебив? Дивно. А, й першу не перебив. Знову 3 підряд дуелі потрібно виграти. Шкода, першу приманку не нову поставили. Сонар 30%, то що таке взагалі? А то... ще й зависло. На локації дуже багато приманок. Нову дуже довго шукати. Як варіант взагалі не попадеться. Перший раз попало дуже швидко. Марна справа без приманки. Regina in silenzio, non devo spiegare, mi basta uno sguardo per farti restare. La notte elegante mi cade addosso, io resto composta, ma sento il fuoco. Guardami piano, non correre mai, sono la calma che non prenderai. Regina in silenzio, ballo dentro me senza fare rumore, arrivo fino a te. Regina in silenzio, luce sulla città, se mi vuoi davvero resta dove sta. Pa, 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 pa. Хоча б так. Святкова кулька. Французький прапор. Приманок не насипають донатним гравцям. Що тут дають донатним гравцям? Прохід відкритий. Не потрібно нічого заробляти для проходу.
Десь там в квесті приманки дають. Відчуваю за поєдинки, там десь дають приманки. Мої вітання. Давай, вигравай. Не буду. В мене перша дуель. В тебе, можливо, серія там йде. Два дні підряд так співпадає. Зустрічаю вас. В мене перша дуель. І віддаю вам дуель. Resta qui. Piano. Resta qui con me. Ну це так ти мене здивував. Написав. Гра стала нецікава. Crema e notte sulla pelle mia. La luce calda e mi porta via. Il vetro Цю гру вже потрібно грати чисто по приколу. vicino Просто по приколу. il mondo non serve. Дивитися на цей жах, La notte sa come restare. куди катиться ця гра. Чисто по приколу. Так, заходити і дивитися. А яке тут лайно сьогодні. Sale su di me. Se mi guardi piano io resto con te. Дивно у мене ця локація прокачана. Деякі приманки прикачані. Деякі не прокачані. Ho il vino sulle labbra, il cuore. З приманкою менші досягнення, Ma sembra sì. ніж були без приманки. Continuo, ma io non ho fretta. Questa pace calda mi tiene stretta. Resta più lento senza perché. La notte respira insieme a te. Crema e notte dentro il respiro. Ballo più lenta nel tuo giro. Crema, Три події, як і минулий раз, mi guardi piano, io resto con te. але при цьому відчуття завдання стали набагато складнішими і не вдасться так забрати, як минулий раз. На вудку дивлюся. Soft groove. Soft. Робити нову вудку. Залишати стару. Labbra di ambra. Сонар 80%. Яка рівненька цифра така. Рідко таке буває. Labbra di ambra. Поєдинки по стандарту. Sotto luce calda. Топ-суперники підбираються. La città scompare. Dietro pelle e seta. Resto composta. Ma respiro piano. Tu mi guardi appena. E mi prendi la mano. Non serve Такі якісь непевні нагороди. questa notte lenta mi fa cadere. Labbra di ambra. Це весь квест. Ballo Більше квесту нема. labbra di ambra, vento su di me. Se mi sfiori
Нарешті хоча б другий рівень. Другий рівень вже якось можна. Другий рівень. Не третій рівень. Тим паче не четвертий рівень. Але все одно. Два підряд немає поєдинка сьогодні. Наче і качав повністю локацію, всі приманки. А приманки не прокачані якісь. Зовсім не прокачані. Дивно так суперники якось ловлять. В мене максимальне прокачування приманок, а суперники постійно тягають такі великі. Як так може бути? Навіть у суперника максимальне прокачування, так і в мене максимальне прокачування. Показники однакові повинні бути. Якісь боти грають. Тут на профіль можна зайти, на деяких гравців не можна зайти на профіль. Нова функція у VIP гравців з'явилася. Приховувати свій профіль. 10500 вже там в когось. Невеликий, стандартний, як завжди. В подіях немає серій. Всі поєдинки в квесті. Ну що це таке у мене другий рівень легендарний? Тягаєш вже такі рекордики. Очкарик. Я також в окулярах. Тож без образ. В очкарика явно не другий рівень епічної. Новий рівень. Не встиг підвищити приманку, все. В тебе вже на рівень більше стави.
luce calda sopra di me, questa pace sa di te. Silenzio dorato scende su di noi, ballo nella luce e non chiedo mai. Silenzio dorato, fuoco dentro me, se la notte mi prende, mi porta da te. Сім від 700. Звідки у вас ці рекорди? Друга також рідкісна Scende su di noi, була. ballo nella luce e non chiedo mai. Silenzio dorato, fuoco dentro me, se la notte mi prende, mi porta da te. Нової не бачу. Суперник не ловив нову. Подія тільки почалася, у всіх вже всі заряджені по повній. Driving groove. А в малих рівнях що буде? Tight kick. Локація не стала сезонною. Tight kick. Velluto nero sulle mani mie, la notte si accende tra le luci calde. Non chiedo В дуелях також не показує. mi basta il silenzio. Суперник ловить. Sulla pelle vieni più lento, guardami così. Questa sera sa dove portarmi. Velluto nero scivola su me. Ballo nel buio vicino a te. Нема доцільності Velluto nero. четверту наживку застосовувати. Se mi sfiori piano, la notte resterà. Перша дуель. Особливо нема що втрачати. Pelle chiara, profuma di vino, il vetro nasconde il mondo lontano, gli occhi tranquilli, ma il fuoco respira, tu resti vicino e la notte mi gira, piano piano non parlare, lascia il vento farci tremare. Незвичайні Velluto nero зарахувались. scivola su me, ballo nel buio Загадкової vicino a te. в нас тут немає до сих пір. Velluto nero, cuore senza età. Se mi sfiori piano, la notte resterà. І максимальне прокачування. І ліцензія. Нічого не вирішують. Під наступний виклик дочекаюся 3-й рівень приманки. І з 3-м рівнем приманки вже можна пробувати. Fumo sulla pelle,
Другий рівень Resta qui con me. епічної не вирішує нічого. І рекорди нічого не вирішують. Майже один в один йшли Fumo sulla pelle. з суперником. Miele, il vetro della notte mi fa sentire bene. La città scompare dietro gli occhi tuoi. Io non dico niente, ma resto dove vuoi. Respira piano. Як там хтось колись в немі казав, що там, що тут. Profumo di te. Fumo sulla pelle. Sale nel respiro. Ballo Топ, і вудка, і ліцензія. dentro questo giro. Fumo sulla pelle. І нічого воно не дає. І максимальне прокачування приманки нічого не вирішує. І рекорд суперникам по цимбалам. Абсолютно по цимбалам. Які в мене показники? Абсолютно по... Sorrido appena, ma sento tutto piano. Non serve sapere dove finirà questa Як наче з якимись ботами граю. resta piano. Lascia fare al mare На що це взагалі? Яка локація? questa stanza calda. Ci vuole portare. Володимир, це той, який дирижер? Sale nel respiro. Змінюєте нікнейми. Dentro questo giro. Fumo sulla pelle. Non mi lasciare. Se la notte chiama, fammi scivolare. Яка там подія в мене буде на 209 рівні? Або взагалі подій не буде. Не буде. Вони полюбляють таке робити. Взагалі події не ставити ніякі. Ho gli occhi di vino. В черговий раз не віддали б поєдинок. Su di me. Хеб виграв би взагалі той поєдинок. Ho gli occhi di vino. La bocca di seta. Де там ті нагороди? Mi veste di seta leggera. В яких кінцях Silenzio, ma sai dove знаходяться нагороди? chiedo niente, mi lascio guardare. Vieni più piano, resta così. Questa notte calda mi dice 10 500. occhi di vino В мене таких досягнень немає. nel buio, ma vedo il cielo. Occhi di vino sale sulla pelle. На минулих. Mi tocchi piano, А ні, є. scendono le stelle. Є. 10 800. Максимальне прокачування. В мене рекорд. Тут у суперника у виклику нова 10 500.
Нема слів.